9:00 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5,5 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні минулої доби. Померло 149 людей. Ушпиталили майже 2 тисячі. Найбільше хворих у Києві, на Львівщині, Харківщині та Миколаївщині. У МОЗі аналізують ситуацію щодо кожного регіону окремо. А з наступного тижня на основі цих даних планують запровадити карантинне зонування. 10 порушень режиму тиші зафіксовано на Донбасі. Попередньої доби міномети 120-го калібру російські окупаційні війська застосували біля Павлополя. Із гранатометів і потужних кулеметів обстрілювали українські позиції поблизу Богданівки, Водяного. По околицях Авдіївки і Зайцевого ворог бив зі стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників немає. Армійці вимушено відкривали вогонь у відповідь. Торік на Донбасі загинули 50 українських військових. Це майже втричі менше, ніж 2019-го. 339 армійців зазнали поранень. Такі дані оприлюднили на форумі безпекового співробітництва ОБСЄ. Із початку цього року кремлівські найманці провели 123 збройні провокації з застосуванням різного великокаліберного озброєння. Полягли 2 бійців Збройних сил, 3 поранені. Війна на Донбасі впливає на життя цивільного населення. Із прифронтової Авдіївки. Сюжет Ігоря Левенка. Ці руїни, власне, колись були будинком. У ньому мешкала жінка з 2 синами. Перший обстріл, від якого постраждала хата, трапився у серпні 2016-го. Наступний – у грудні 2017-го. Наслідки можемо бачити. Господиня цієї оселі нині вже пенсіонерка Надія Фоменко. Каже, їй та синам тоді вдалося вижити, бо ж обстріли трапилися вдень, вони були на роботі. Коли побачили свою хату, вжахнулися. На неділю раніше цей дім перший, виходить, а мій через неділю. В общем, так от. Цьогоріч Надії Вікторівні держава таки підставила плече. З бюджету почали надходити кошти громадянам, чиє житло зруйнувала війна. Оце я в інтернеті прочитала, що видають допомогу, і звернулася. І буквально дуже швидко я все оформила, і мені сказали, здавайте, щоб ви в тому, в 20-му році попали в програму. Поторопіться. Пані Надія вже отримала 300 тисяч гривень. В Авдіївській військово-цивільній адміністрації кажуть, станом на тепер 7 родин теж отримали постільки. На сьогоднішній день до нас звернулись, якщо я не помиляюсь, 46 звернень, 46 громадян. Після того складається акт, члени комісії підписують цей акт, заява. Саме головне, щоб це була приватна власність цієї людини. За підрахунками ВЦА в Авдіївці зруйновано близько 3,5 сотень осель. Гроші їх власники отримуватимуть по черзі. Як швидко вона скорочуватиметься, залежатиме від уряду. А Надія Вікторівна вже шукає, де придбати житло у тій самій Авдіївці. Покидати місто жінка не хоче. З Донеччини Ігор Левенок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Через негоду в Україні оголосили найвищий рівень небезпеки. Потужний снігопад уже накрив Одещину та Миколаївщину. В Одесі знеструмлені 4 райони. В регіоні без світла сотні сіл. Повалені дерева, заметені дороги, перекрито трасу Одеса-Рені. Через погіршення погодних умов Міносвіти рекомендує садочкам, школам і вишам перейти на дистанційне навчання. Потужні хуртовини сьогодні очікують ще в Кіровоградській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській і Київській областях. У столиці зранку обмежили в'їзд вантажівок. В Укравтодорі запевняють, для ліквідації наслідків негоди задіяли усю можливу техніку. В Одеській та Миколаївських областях очікуємо до 0,5 метра снігу. Тобто такі потужні снігопади, таких давно вже не було. Ще це ускладнюється тим, що є досить сильний порив вітру. Тобто на деяких ділянках можуть бути там перемети майже до метру. В цих регіонах, що потрапили під пляму снігову, працює 440 одиниць техніки. 2 одиниці знаходяться на тралах в Одесі. Чекаємо, якщо буде дійсно вже намітати термін прибуття на визначені місця, приблизно плюс-мінус там якісь 10 кілометрів, це година-півтори. Голодні, завалені сміттям, без води і каналізації. Так жили 3 дітей у квартирі в самому центрі Харкова. І соціальні служби, і поліція знали про негаразди в цій родині, але не втручалися. Чому так сталося? І що чекає на малюків? Відповіді шукала Світлана Шекера.
центр Харкова, вулиця Римарська. Ще минулого четверга перехожі почули, як дитина благає про допомогу. Та зайти до квартири не змогли через купи сміття. Працівниками спільно зі службою у справах дітей здійснено відвідування квартири, з якої було чутно крики про допомогу, та вилучено дівчинку віком 11 років. Дівчинка не ходила до школи і навіть на вулицю не виходила. Жила разом із мамою, бабусею та ще двома дітьми. Чотирирічною сестрою та дворічним братиком. Без води, каналізації, у смороді із тирганами та щурами. У коридорі на кухні тут все завалено сміттям, так що навіть двері відчинити неможливо. За дітьми прийшла поліція. Це зафільмував місцевий блогер. Одягу в дітей немає, менший бігає в памперсі, тож його загорнули в ковдру. Опа, один. А де сразу? Держи. Дітей відвезли до лікарні. Ознак відставання в розвитку чи захворювань бригада не виявила. Температура була нормальна. У поліції відкрили кримінальне провадження. Порушена кримінальна справа за ознаками статті 166 за невиконання, за злісне невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Чому соціальні служби схаменулися лише зараз, коли діти в таких умовах жили роками, цим питанням зацікавилися у прокуратурі. Розпочати досудове розслідування за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Це службова халатність. Матеріали щодо позбавлення батьківських прав матері вже давно направлені до суду. Та засідання постійно переносяться. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». На Кіровоградщині врятували рибалку, який годину дрейфував на крижині посеред Кременчуцького водосховища. 72-річний місцевий житель вирішив порибалити неподалік села Недогарки. Однак сильна течія відірвала частину крижини, на якій перебував чоловік. Його швидко почало відносити від берега. Очевидці викликали рятувальників. На допомогу приспіли водолази зі Світловодська. Вони надувним човном дісталися до рибалки і доправили його на сушу. Для надання допомоги на місце події виїжджали водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС в області та рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Світловодськ. Спільними зусиллями чоловіка, що перебував приблизно за 500 метрів від берега, на надувному човні було доставлено на берег. У Вільнюсі через негоду обвалився дах футбольного стадіону однієї з гімназій. Пластикова конструкція не витримала триденного снігопаду. Хоча за задумом проєктувальників, сніг мав би з'їжджати вниз на землю, а не накопичуватися на покрівлі. Нове покриття для футбольного стадіону звели торік за 2 мільйони євро. Окрім дітей, там також тренувалася команда вільнюського футбольного клубу «Жальгіріс». За минулу добу коронавірусом у світі заразилися понад 590 тисяч людей. Найбільше у США – близько 150 тисяч. У Європі лідером із захворюваності стала Іспанія – майже 40 тисяч нових інфікувань. Загалом від початку пандемії ковід виявили у 101,5 мільйона людей. Понад 2 мільйони померли. Щоб зупинити поширення мутованих варіацій коронавірусу, у Німеччині на карантин закривають цілі клініки і підприємства. А уряд обговорює, чи не варто на певний час взагалі припинити авіасполучення. Тетяна Лугунова розкаже більше. Уже кілька днів ця берлінська лікарня не приймає нових хворих після того, як у кількох десятків пацієнтів і медпрацівників виявили зараження британським штамом коронавірусу. Клініку закрили на карантин. Відвідувати хворих категорично заборонено. Персонал з роботи додому і назад возять спеціальними шатлами. І просять працівників лікарні весь вільний час проводити вдома, контактуючи лише з членами родини. Якщо персонал лікарні за найгіршого сценарію заразить когось із членів своєї родини, ми будемо в змозі локалізувати поширення мутованого вірусу. Тому поки що немає причин ставати фаталістами і казати, все, цей вірус уже шириться Берліном. Зупинити поширення британського штаму намагаються і в Баварії. У місті Байройт на суворий карантинний режим перевели одну з найбільших лікарень міста. Станом на тепер позитивний тест на коронавірус у нас отримали 80 пацієнтів і понад сотня співробітників. Підозра на зараження британським штамом поки що в 11 людей. Наразі ми проводимо дослідження, аби зрозуміти повну картину. Обмеження такі самі, як і в Берліні. Нових пацієнтів клініка не приймає.
Китая, персонал пересувається за маршрутом «Дім-робота-дім». Ми і досі не знаємо, хто заніс цей мутований штам до лікарні. У ЗМІ писали про пацієнта, який нещодавно повернувся з Британії і потрапив до нашої клініки. Але можу вам сказати, що це точно був не він. А в Гамбурзі на самоізоляцію відрядили 500 працівників концерну Airbus. У 20 співробітників виявили зараження новим видом ковіду. Втім, про який саме штам йдеться, наразі невідомо. Нові варіації коронавірусу в Німеччині наразі вважають найбільшою загрозою для епідемічної ситуації. Ці штами не агресивніші, але заразніші. Німці бояться, що в разі їхнього швидкого поширення система охорони здоров'я країни не впорається із стрімким приростом хворих. Щоб не допустити поширення нових штамів, німецький уряд може ще більше посилити і без того суворі карантинні обмеження. Серед пропозицій – посилення контролю на кордонах і обмеження польотів. Міжнародне авіасполучення пропонується звести до абсолютного мінімуму. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На півночі Італії медика підозрюють у вбивстві двох ковідних хворих у березні торік. Мовляв, він умисно ввів пацієнтам великі дози препарату, який пригнічував дихання. Поліція припускає, так лікар хотів звільнити ліжко місця та зменшити навантаження на відділення невідкладної допомоги. Завтра підозрюваного викликають на допит. Залишайся вдома, отримаєш винагороду. Мери деяких китайських міст пропонують платити жителям, які утримаються від подорожей на Новий рік. Зазвичай цієї пори китайці масово навідують своїх рідних. На тлі нових спалахів ковіду влада хоче запобігти поширенню інфекції. Деякі міста за свято вдома пропонують 1000 юаней, це близько 150 доларів. Інші роздають безкоштовний інтернет, доступ до електронних книжок та маски. Цьогоріч Новий рік за місячним календарем почнуть відзначати 12 лютого. Словенські альпіністи підкорили найвищий у Європі Димар. Як далася скелелазам вершина у 300,5 метрів, розкаже Вікторія Парфенюк. Ми нарешті на вершині. Так, 360 метрів над землею, на дуже старому Димарі. Голодні, холодні, але задоволені. Було складно, та ми впоралися. Лише погляньте на це. А краєвид справді вражає. Ще 2014 року ця труба випускала дим. А сьогодні, після виведення з експлуатації, стала основою для найдовшого у світі маршруту скелелазіння на штучному рельєфі. Та по-справжньому відомим Димар став через свої розміри, за що й має декілька титулів. Споруда – найбільша будівля Словенії, найвища труба в Європі та сьома за величиною у світі. З погляду скелелазіння така вершина унікальна, оскільки ця багаторівнева споруда – найвищий Димар у Європі. Для мене це, звичайно, неабияке досягнення, найкрутіше, що я робила коли-небудь. Підкорили Димар досвідчені альпіністи зі Словенії. Та вершина далася їм не з першого разу. Організатори підйому дали Яні та Домену час від світанку до сутінок. Однак альпіністи витратили на першу спробу 12 годин. Тоді маршрут вони закінчили, коли на вулиці вже стемніло. Хоча розпочинали о 8 ранку. Та вже через 4 дні, відновивши сили, Яні та Доменові вдалося підкорити Демар за 7,5 годин без жодного зриву. Наша друга спроба вийшла легшою за попередню, та все одно було важко. Воно й добре, зате зараз ми можемо насолодитися своїм досягненням ще більше. Маршрут на Демарі складався з 13 крутих ділянок. Найскладніша очікувала альпіністів на висоті 257 метрів над землею. Це надзвичайно особлива подія. Я радий, що шлях був таким складним. Кожен крок давався непросто. Увесь час казав собі, як добре, як круто, що я це зробив. Цьогоріч Яна представлятиме Словенію на Олімпійських іграх у Токіо. Вперше на іграх скелелазіння внесли до змагальних видів спорту. До цього дівчина вже встигла вибороти титул шестиразової чемпіонки світу. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Лижі на прокат просто у центрі можуть взяти жителі фінського міста Лахті. На його вулицях проклали лижні траси, схожі на велодоріжки. І облаштували 3 пункти зі спорядженням. Лахті, місто із населенням 120 тисяч, цьогоріч отримало звання «зеленої столиці Європи». Тож його жителі усіляко намагаються підтримувати такий імідж.
Ми справді пишаємося тим, що цього року стали зеленою столицею Європи. І хочемо відзначити це по-лахтськи. Зимові види спорту та лижі – це візитівка нашого регіону. До того ж, за 4 роки, до 2025-го, ми взагалі плануємо звести викиди вуглецю до нуля. У США замінять дизайн 20-доларової купюри, розмістивши на ній замість білого президента темношкіру активістку. А Дісней прибирає класичні мультфільми, які тепер вважають неполіткоректними. Дмитро Анопченко розкаже про майбутні зміни. У світі чи не кожен знає в обличчя американських президентів завдяки доларам. На одній з найбільш ходових купюр – двадцятці. Ендрю Джексон – сьомий глава держави. Політик, колишній солдат, який виріс до генерала. Президента Джексона на купюрі замінить чорношкіра активістка Герріет Табмен. Казначейство робить кроки, щоб помістити Герріет Табмен на лицевий бік двадцятки. Важливо, щоб наші гроші відображали історію і різноманіття країни. Новий дизайн розроблять найближчим часом і згодом почнуть поступово вилучати з обігу гроші із Джексоном, якому тепер закидають, що він і рабовласником був, і з корінним населенням, американськими індіанцями, поводився невиправдано жорстко. Під час нещодавніх чорних протестів дісталося навіть Колумбу, якого ще донедавна шанували як людину, що відкрила Америку, ну а тепер таврують як рабовласника і пам'ятники зносять. Але коли переписують підручники історії, ну це ще хоч якось можна зрозуміти. Нові часи, нові цінності. Але коли неполіткоректними оголошують мультфільми, студія Діснея повідомляє, прибрала з переліку мультфільмів, які можуть дивитися діти молодші 6 років, стару анімаційну класику. Фільм про слоненятка Дамбо тепер вважають неполіткоректним, адже у музичних номерах за нових обставин чомусь побачили расистський підтекст. Улюблений мультфільм багатьох поколінь про Пітера Пена дивитися теж не рекомендують, бо там карикатурно зображені індіанці. Це тепер називають расизмом. У чорному списку, хоча і цей термін тепер намагаються не вживати, також діснеївські коти-аристократи. Лише через те, що сіамський кіт, виявляється, може образити почуття вихідців з Азії. І приходницька стрічка для дітей – родину Робінзонів, яку оголосили небажаною. Тому що піратам у фільмі гримери намазали обличчя коричневою фарбою, і це теж може виявитися образливим. Історію з новою двадцяткою, дизайн якої вирішили змінити, навіть попри те, що в країні явно є куди більш важливі і нагальні проблеми, свідчить про пріоритети нової команди, команди Байдена. І бізнес намагається підлаштуватися під ці суспільні настрої. Втім, іноді така самоцензура, як у випадку з мультфільмами, викликає тільки посмішку. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через пандемію коронавірусу перенесли 74-й Каннський кінофестиваль на 2 місяці. Він вам мав відбутися навесні. Попередньо знаменитий мистецький захід запланували на 6-17 липня. Однак, з огляду на ситуацію з ковідом у світі, ці дати також можуть змінити. Раніше через пандемію скасували цьогорічний бразильський карнавал. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.